Життя в багнюці. Через відсутність водовідводу на вулиці Комунарів у Сумах немов у помийній ямі. Особливо яскрава картина після дощу. Вулиця низинна, тож усе тече сюди, а прийняти воду немає чим. Чому – розкажемо далі. Замість кімнатних капців тутешні жителі взувають резинові чоботи і вичерпують з будинків сотні відер води. Після навіть не сильного дощу затоплюється вся вулиця. А якщо злива – страшенне лихо. Вчора вичерпав воду, тут 150 відер води з підвалу вийшло. Все, один на дна буде злива, і ми попливемо всі хати на лунки, куди, хто на куди. І відколи оце цю дорогу зробили на горі, і ті дома строять, оце від тих пір вода ще не дає нам житті. Тому що ні одна лівньовка там не зроблена по вулиці. Як дорогу то асфальтували. Ні одна лівньовка, дорогу зробили, а ні одної лівньовки не придумали зробити. Місцеві жителі кажуть, через підтоплення також стали небезпечними єдині сходи, якими можна було вийти на вулицю Ремісничу, в магазин або до зупинки. І виною тому чиїсь гаражі, що не сіло, не впало, з'явилися тут близько року тому. А ставили нам гаражі. Вони більше давлять, більше обсовується ґрунт. І виходить, наші ступінки, якими єдиними, якими ми можемо користуватися безпечно, вже і ті небезпечні. За останній місяць тутешні жителі двічі зверталися до мерії. Звідти – тихо. А поміж тим, а разом із дощовою водою, на подвір'я пливе мотлух зі сміттєвих баків, що вище на Ремісничій. І все це добро стікає у річку Сумку. Змиваю оцей всю бруд оцей ще із мусорки і тече прямо в двори, тече прямо в річку, і з річки тече далі по городу. Люди купаються там, і нашим мерам нічого не потрібно, абсолютно, вони купаються на югах. Була 2 іюня у Лисинка. Так, виїде комісія, ждіть з понеділька. Уже 2 чи 3 понеділька пройшло, ніхто не виїхав. У мерії кажуть, рятувати вулицю Комунарів можна лише чималими коштами. Але знають про тамтешні біди поки на словах. Я зараз з'ясую, чому до них ще не виїхали. І ця проблема нам зрозуміла. От, я думаю, зараз ми з'ясуємо, але там треба просто виділяти кошти і робити це. Воно ніколи не робилося. І за рахунок мешканців це не зробиш. Це треба тільки нам капітально виділяти кошти і робити. Ну, звісно, будемо, а як же. За кілька днів, 30 червня, говоритимуть про вулицю Комунарів і на профільній депутатській комісії. А от з гаражами, які, на думку мешканців, посилили тиск води, ситуація дещо складніша. За інформацією Департаменту земельних відносин міської ради, перенесли їх тимчасово на вимогу забудовника, якого, в свою чергу, наняла прокуратура. Коли це будівництво йшло, прокуратура поставила питання звільнити земельну ділянку від гаражів. Вони вибрали отам, де воно зараз поставлене. І поставили самі гаражі. Це наша ще будівельна компанія, хто там не дуже міг, навіть транспорт, він у нас на будівельному майданчику був, допомагали, давали свій транспорт, вони там недалеко перевозили свої, будемо говорити, спожитки гаража. Чому ж гаражі й досі стоять не на своєму місці, ми ще з'ясуємо. Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко, Сергій Милевський. На часі новини.